Всім привіт! Окрім розслідувань, ми ще й знімаємо відеоблоги і наступний про наш перший день у Верховній Раді нового скликання. Обов'язково коментуйте і ставте лайки. А якщо хочете підтримати нашу невеличку команду фінансово, обов'язково натискайте кнопку «Донат». Привіт! Я Марія Землянська і майже повним складом команди «Бігус.Інфо» ми прийшли на перше урочисте засідання Верховної Ради. Прийшли знайомитися, адже сьогодні тут і справді багато нових облич. Більшість депутатів жодного дня не працювали у парламенті. Натомість вони багато вчилися, опановували сенсорну кнопку і ділилися на комітети. Тож саме час дізнатися, що вони знають про свою нову роботу та роботу інших державних органів. Скажіть, будь ласка, який комітет хочете потрапити? Скажімо так, я як громадський активіст, мені комітет не принципово, але я коли заповнював побажання до комітетів, то я писав, що аграрна політика, потім правоохоронна діяльність і соціальна політика. Правоохоронна діяльність, соціальна політика і ще аграрна політика. А чому такий вибір розкидало вас? На основі своєї громадської діяльності у мене там дуже багато ідей в кожен комітет із цих. Ну, якщо ви хочете в комітет правоохоронної діяльності, то ви, напевно, на відміну від ваших багатьох колег, легко нам розшифруєте всі абревіатури, які нині існують. Нелегко. Ні. САП. Що таке САП? Я ще вчусь, пробачте, але я не розшифрую. Тому що, якщо ви хочете там, скажімо так, показати депутата типа з іншої сторони, що він не знає. Я кажу, що я вчусь. Чим відрізняється робота САП від ДБР? В ДБР це Державне бюро розслідувань. Що таке САП? Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Прізвище Холодницького Назара вам нічого не говорить? Ну, тоді я розумію, що АРМА теж ні. АРМА? Так. Ні. А чим от, якщо це комітет правоохоронної діяльності, ну, чим будете хоча б з чого починати? Вивчати абревіатури? Вивчати органи, які є в країні? Ну, скажімо так, що це так, але ж це не перший там комітет, який я хочу там почати. Це вже там останній, спочатку не аграрна політика, тому що є багато питань по у нас аграрний край, Чернігівщина. Я вже в комітеті з екології, я сьогодні приїхав на викладання квітів на електросамокаті, я підтримую екологічний транспорт і ось для мене це дуже важливо. Чому я вибрав комітет з екології? Тому що я спортсмен, майстер спорту з бадмінтону. Та для мене дуже важливий здоровий образ життя, і екологія – це не менш важливо, тому що ми дишимо цим. О, пане Андрію, а до якого комітету ви розподілені? Комітет державного будівництва. А що ви плануєте? А у вас досвід в цьому напрямку є? Так. А який? Багатий, достатньо великий. Ну, де ви працювали або… Якось пов'язано з саме з так, це саме пов'язано, тому я буду працювати в цьому комітеті. Дивіться, у нас ще такий є бліц для всіх нових депутатів. Хотіла вас запитати, чи знаєте ви, як розшифровується АРМА? Я на бліц не буду сьогодні вам відповідати. Чому? Це коротке запитання, просто це. Ви знаєте, як розшифровується АРМА? Знаю, але не буду зараз відповідати. Дуже вам вдячний. Моя історія дуже цікава. Я представник молоді, який заповнив заявку на сайті партії «Слуга народу». Неймовірна історія. Спочатку мені не вірилося, але через тиждень мені зателефонували із Києва. Там я пройшов служби безпеки, технологів, психологів. 5 днів мене перевіряли і відповіли, що ви проходите, будете мажоритарником по 26-му округу, там, де я і мешкаю, там, де я прописаний. А яким чином вас перевіряли? Що, тести якісь IQ проводили? Тести IQ. І скільки набрали, пам'ятаєте? Ні, вибачте, тести не IQ були, ні. Я буду працювати в комітеті з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та містобудування. А у вас якийсь досвід роботи в цьому напрямку є? У мене великий досвід, на мені буде замикатися напрямок організації роботи по виборах. У мене великий досвід роботи в ЦВК. Також пройшли 2 кампанії, і президентську, і парламентську, у якості довіреної особи президента і представника в ЦВК. У нас ще такий бліц для всіх нових депутатів. Чи знаєте ви, як розшифровується АРМА? Наразі не готова сказати. Чим відрізняється діяльність ДБР від САП? ДБР – це слідчий орган, САП – це прокуратура.
А хто очолює САП? Назар Колодницький. А НАБУ? Сильник. Який комітет хочете потрапити? Аграрний. Аграрний, так? Ви будете займатися аграрною політикою. Яка перша ініціатива ваша буде? Продумали вже? Взяти і максимально спростити, або просто розпустити дуже багато державних установ, які зараз мають величезні земельні ресурси. Один гектар, скільки тисяч квадратів землі? А от не буду відповідати на запитання. Ну, подумайте, про аграрний комітет хочете. Я можу відмовлятися відповідати на запитання, то відмовляюсь. Чому? Давайте придумаємо якусь цифру. Ні, просто розумію, що за одним питанням, потім друге, а потім вже третє, четверте, п'яте, і виходять вже на такі запитання, які прям зовсім не буду знати. Питаємо от народних депутатів щодо знання антикорупційних органів. Зможете розшифрувати, що таке САП? Ні, не зможу, вибачте. Знаєте, навіть чим займаюся? Не чули, так, ніколи? Ні, я чула, але я боюся помилитися, тому що краще признати, що я не знаю, аніж видавати. Це правда, так. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Так. Взяти і максимально спростити, або просто розпустити дуже багато державних установ, які зараз мають величезні земельні ресурси. От Бігус, да? Бігус нас знімав розслідування, пам'ятаю, про аграрну академію наук, у якої величезні гектари, тисячі гектарів землі, які зрештою йдуть потім по схемам там, на забудови. Ну, треба забрати цю землю. Я з іншого міста. Я буду орендувати житло. І позавчора я дивився передачу з Денисом Бігусом про депутатів, які раніше були, і мільйонери, і вони орендували житло. О, ви супер, ви більше знаєте, чим я. А я навчусь і буду знати, я думаю, що ви, якщо запам'ятаєте мене, поспілкуємось трошки пізніше, я думаю, що ці знання підтягнуть.